Без їжі, води, одягу та в антисанітарних умовах. Уже майже півроку так живе напівсліпа пенсіонерка. Жаліється, її ошукала сусідка. Сесія, іспити та практика дистанційно. Міністерство освіти та науки України вже надало рекомендації щодо закінчення навчального року у вишах. Тур Європою, all-inclusive у Єгипті або вікенд у Карпатах. Чи планують українці їхати на відпочинок, коли послаблять карантин? І чи готові турагентства робити знижки? В ефірі телеканалу «Сігма» інформаційна програма «Дзеркало». У студії Олена Гордус. Вітаю вас. У Маріуполі перша смерть людини з діагнозом COVID-19. За словами медиків, 69-річний чоловік з кола контактних осіб працівників обласної лікарні інтенсивного лікування. Крім того, мав низку хронічних захворювань судин та серця. Усього в Україні лабораторно підтвердили 12 331 випадок коронавірусу. На Донеччині 12 нових хворих, 9 з них у нашому місті. На сьогоднішній ранок у нас 81 захворілий на COVID-19, з них 32 медичних працівника, 2 вже яких одужало, і 2 випадки літальних зафіксовано станом на сьогодні. Без їжі, води, одягу та в антисанітарних умовах. Уже майже півроку так живе пенсіонерка Лариса Москальова. Жінка частково паралізована, недобачає. Жаліється, її ошукала сусідка. Відібрала квартиру, пенсію та переселила у напівзруйнований дачний будинок. У ситуації розбиралася Анна Мальцева. Це домівка пані Лариси. Тут відсутнє опалення та світло. У стінах наскрізні щілини, в оселі брудно та смердить. На подвір'ї розкидані особисті речі, сміття, немитий посуд. Разом зі старенькою проживає донька Ніна. Проте піклуються про пенсіонерку небайдужі люди, поліція та сусідка. Бабушка спросила, що вона сьогодні їла? Прокисші макарони. Бачите, це носочки їй привезли, халаті, які... Коли він стирався і коли її мили, взагалі. Я їй вже говорила, нагрій на кострі води. Покупай, бабушка, даже покупать нечем. Ні мила, ні кусочка, ні шампуні, ні порошка, ні переодеться, нічого у бабушки нету. Пані Лариса згадує, раніше мешкала разом із донькою у трикімнатній квартирі, але хотіла придбати приватний будинок. Про плани дізналася сусідка Валентина і пообіцяла жінкам купити житло на Мирному, потім доглядати за старенькою. Не бойтесь, все буде добре. Ми вас не бросимо, ми будемо смотреть за вами, щоб я переписала на неї, а не на Ніну. І пенсію, і квартиру, щоб вместе все було. Пообіцяла мені там це взяти, ну, цей домик, щоб, ну, це все вместе, як сім'я, ну, щоб були всі в кучі. Ну, і підтримка, ну, самі розумієте. Там що, вона говорить, не вийшло, я не знаю, що не вийшло, вона мені так і не сказала, із-за чого це все не вийшло там, щоб взяти. Ну, от тут оказалися. Проте і звідси стареньку виганяють, адже цей дачний будиночок колишня сусідка жінок не придбала, а винайняла. Ваша Валя просрочила сроки оплати дачі. В тому місці не заплатили, в цьому місці не заплатили. Він вчора приходив, сказав, говорить, я їх буду виганяти. Я говорю, виганяй, звісно. Тому що ви тут живете незаконно. Понятно? У вас нет прав на цю дачу ніякого. Ми вирішили поспілкуватися з пані Валентиною самостійно. Спочатку телефонували. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Потім зайшли до квартири. Відповіді ми так і не отримали, проте вдалося поговорити з сусідами. Нам розповіли, ці двері відкривають тільки за певним шифром стуків, та й часто влаштовують застілля. Засідали там так, в таке время. Вбігав молодий чоловік, то там під деревом така лужа крові, що там і ножом його порнули там. Коротше, потім тут поліція час, мабуть, виясняла, що таке, що чому. Поки пані Валентину шукатиме поліція, аби з'ясувати всі обставини.
мошенническим путем завладела квартира, именно вот Москалева Лариса, вот эта женщина, написала, ну, поставила подпись на документах, вот, и мошенническим путем завладели ее имуществом. Также получает эта женщина за нее пенсию, тоже по доверенности. Бабушка поставила подпись, ну, не зная ничего, грубо говоря, но она угрожает ей, получается, физической расправой. Ларисі Москальовій дуже складно допомогти, запевняють працівники соцслужб, адже у неї доросла працездатна донька. Виходили на адрес, за адресою проживання жінки, підтвердили факт складних життєвих обставин. На теперішній час триває збір узагальнення інформації та пошук ресурсів для допомоги членам цієї родини. Пані Лариса повинна була покинути дачний будинок цими вихідними, проте сьогодні поліція повідомила, поки вона й досі там, її годують волонтери. А правоохоронці знову наголошують, будьте обачними та будь-які фінансові операції проводьте тільки з досвідченими юристами. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Сесія, іспити та практика дистанційно. Міністерство освіти та науки України вже надало рекомендації щодо закінчення навчального року у вишах. Чи готові і студенти, і викладачі до подібного сценарію, розпитував Максим Чумак. Катерина вчиться на третьому курсі вишу. Дівчина здобуває фах соціального працівника. Наприкінці весни мала здавати сесію та проходити виробничу практику. Проте зізнається, як це буде виглядати нині, не знає. Зараз навряд, тому що, в принципі, більшість установ закриті або працюють в такому екстреному режимі. Скоріше за все, це буде, як і пари в нас проходять, як і, в принципі, ми онлайн-тести складаємо. Скоріше за все, також це буде і іспити в такому форматі. Продовжує навчатися на магістратурі мій колега Андрій. Каже, освітній процес відбувається дистанційно. На спеціальній інтернет-платформі отримує лекції та завдання від викладачів. Діло не тільки в самій ленті завдань, але й ще й приходить повідомлення на пошту, коли ти повинен щось виконати зарані. Це дуже зручно, розповідає хлопець, бо не треба ходити до університету, зайвий раз передивлятися розклад. І додає, нічого не завадить закінчити навчальний рік в онлайн-форматі, адже сесію можна перенести. Если ее поставить, допустим, в июле, в начало августа, то как раз вот перекроется вот этот вот месяц, который был оторван, да, от сессии, где-то середина августа, конец августа, займет практика. А с 1 сентября начнется новый семестр. На відстані навчаються і студенти та курсанти Донецького юридичного інституту. До завершення навчального року дистанційно усі готові, упевнені викладачі. Магістратура у дистанційній формі закінчувала навчання і успішно виконали всі навчальний план. Щодо конкретних форм закінчення за практичними спеціальностями, за теоретичними, ми чекаємо на роз'яснення профільного міністерства, Міністерства освіти і науки, а також конкретних вказівок Міністерства внутрішніх справ. Тим часом курсанти академії патрулюють вулиці Маріуполя разом із поліцією. За словами керівництва, це піде їм у залік як практика. Максим Чумак, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало». Олія, крупи, цукор, борошно та консерви. Міськрада продовжує видавати продуктові набори для пенсіонерів. Скільки маріупольців уже отримали допомогу та куди звертатися, якщо вас уминули, розповість Анна Слюсарева. Багатоповерхівка на вулиці Пилипа Орлика. Тут соцпрацівники мають відвідати одразу декілька квартир. Департамент соціальної защити населення по поводу продуктових наборів. Відкройте, будь ласка. Набори видають за наявності паспорта. Пану Віктору 80 років, каже, вже вдруге отримує допомогу від міста. Печення, крупа, да. Ой, дуже багато всього, сахар. А це вже вулиця Грушевського. Пані Вірі тільки-но виповнилося 75. Тому пакунок з продуктами отримує вперше, говорить. Така поміч дуже доречна, адже на вулицю виходить лише за крайньої потреби. Ну, якщо я виходжу на вулицю, я хожу там на прогулку, виходжу там, де людей нету. Вот іду, магазин іду з маскою, і на вулиці з маскою ходимо.
Допомогу за травень пенсіонерам видають уже четвертий день, розповідають соцпрацівники. Якщо ж когось немає вдома, ми оставляємо повідомлення з номерами телефонів, по яким вони можуть обратитися, і ми вийдемо на адрес повторно, або чуть позже. Ми стараємося созвонюватися по номерам телефонів, які раніше оставили. Родственников есть, ну не у всех есть номера телефонов, телефоны, поэтому родственники, соседи, какие-то знакомые. Також можна звертатися на гарячу лінію контакт-центру 1555. Продуктові набори видають лише пенсіонерам старшим за 75 років. В марті нами була осуществлена закупка, було закуплено 500 тонн продовольствия, из которых было сформировано 62 тысячи продуктовых наборов. Первые 31 тысяча были доставлены получателям в течение апреля месяца. С 1 мая мы начали вторую волну доставки. Мы 30 тысяч населения повторно обеспечим продуктовой группой продуктов для того, чтобы наши уважаемые жители города Мариуполя почтенного возраста максимально оставались дома. Напомнить о том, что единственный способ получить инфекцию в свой организм – это, соответственно, воздушно-капельным путем в общении непосредственно с зараженным потенціально коронавірус. З початку місяця роздали вже 10 тисяч продуктових наборів. Закінчити планують до 10 травня. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Добу без води. З 6 до 7 травня комунальники проводитимуть планові ремонтні роботи. У цей час водопостачання не буде в Приморському та Центральному районах. Тому маріупольців закликають заздалегідь запастися необхідною кількістю рідини. Нам нужно на сутки остановить подачу воды для того, чтобы выполнить замену больших задвижек. Это порядка 5 объектов будет выполнено. Сейчас водоканал полностью готов, подготовлены задвижки, бригады. И 6 числа с 6 часов утра начнутся эти работы с тем, чтобы к 7 числу, к утру, выдать жителям воду. Это Куприна, Шевченко, малая. Это бульвар Шевченко, строителей, бульвар Малая Шевченко, строителей, 3, и Мира, строителей, 4. И 5, это будут 4 бригады водоканальские будут работать, и 5 бригада, это будут подрядчики с переключением, это площадь Свободы. Тур Європою, all-inclusive у Єгипті чи вікенд у Карпатах. Курортний сезон 2020 через коронавірус під загрозою зриву. Заплановані мандрівки скасовано. Та якщо карантин послаблять, чи планують українці їхати на відпочинок? Куди саме, а також чи готові турагентства робити знижки? Валерія Семичихіна цікавилася. В Ірини маленька донька, тому далеко від дому їхати не будуть. Відпочиватимуть на узбережжі Азовського моря. Выходить на пляжи, скорее бы на площадке на детские с малышкой. Ждем окончания карантина. За город, да, возможно, к родственникам Милякина. Свежий воздух. На море, конечно же, любим позагорать, отдохнуть. А ось пані Тетяна збиралася полетіти на Кубу. Та карантин повністю зруйнував плани жінки. А до закритих аеропортів додалася ще й економічна криза. У всіх фінанси, самоліти. И мы пока страшно улетать. В следующем году, наверное. В этом году пока наше побережье. Мілікіна, Коса, если пустят нас туда. Хоч небо і під забороною, про путівки у турагентствах питають постійно. Відстежують тури до Криту, Єгипту, Туреччини та Іспанії. Та оскільки стане такий післякарантинний відпочинок, поки невідомо. Як і те, коли готелі запрацюють, тому бронювання постійно переносять. Спрашивают и сейчас, когда уже можно, вон там в Чехию писали, открыли, можно уже туда ехать. Есть туристы, которые хотят попасть в Египет, чем раньше, тем лучше. Но постоянно приходится переносить тур, ну придется переносить сейчас опять. На прошлой неделе мы разговаривали с отелем на Крите, они сказали, что не раньше июня рассчитывают. А от я, якщо скасують обмеження, мандруватиму Україною, бо вважаю, що їхати за кордон поки ризиковано. До того ж, у нашій країні є безліч курортів, які варто відвідати. Валерія Семічихіна, Володимир Безоблюков, інформаційна програма «Дзеркало».
Сотні додаткових літрів бензину потребують автопарки медзакладів по всій країні з початком пандемії коронавірусу. Зокрема, щоб доправити аналізи пацієнтів із підозрою на коронавірус, додалися поїздки до лабораторій інших міст. Медики скаржаться, за таких умов палива не вистачає, тож до боротьби з пошестю в Україні долучилася мережа автозаправних комплексів. Як допомагають – дивіться далі. У захисному халаті, рукавичках, респіраторі та масці. Тільки так медики їдуть на виклики до пацієнта із підозрою на коронавірус. Ми захищаємося, щоб не заболіти, не принести все це в свою сім'ю, вот, і не заразити окружаючих. Кількість заражених у Маріуполі зростає, тому з боку лікарів посилена увага до кожного виклику. Вчасно приїхати до пацієнта – це порятунок життя і запобігання поширення коронавірусу. Тож перебої в роботі автопарків медзакладів неприпустимі. Нужно подвозить тест-системи. Нужно иногда нашей больнице отвозить в город Славянск анализы. Нужно подвозить химреактивы. Нужно обслуживать это самое третье инфекционное отделение. Щоб допомогти лікарям, мережа автозаправних комплексів «Паралель» надала пальне лікарням Донеччини. У такий спосіб компанія долучилася до благодійного проєкту фонду Ріната Ахметова у боротьбі з коронавірусом. Ми вручаємо талони на пальне Маріупольській міській лікарні номер 4 імені Мацука для транспортування біоматеріалів від хворих із підозрою COVID-19 в референс-лабораторію міста Слав'янськ. Щоб лікарняний автомобіль подолав відстань від Слов'янська до Маріуполя, потрібно понад 30 літрів бензину. І це лише в один бік. Пандемія, вона принесла свої особливості, в тому числі і в розход топлива, тому що кількість перевозок увеличилась в рази. Огромні слова благодарності я хочу принести фонду Рината Ахметова, який обеспечив лікарню средствами індивідуальної защити. У Маріуполі паливо отримали 4 медичні заклади. Ми дуже благодарні за те, що нам передали бензин, що ми працюємо безперервно тепер. Спасибо большое Рінату Ахметову. Усього талони на паливо на Донеччині та Луганщині передали 12 медичним закладам. Мы продолжаем помогать другими способами. Фонд Рината Ахметова совместно с компанией «Параллель» передает топливо государственным больницам Донецкой и Луганской области. Уже переданы достаточно большие объемы. Сегодня мы передаем очередной транш. Это очень важно для того, чтобы помощь попадала к пациентам максимально быстро в необходимые сроки. Загалом Рінат Ахметов спрямував 300 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом в Україні. Для цього він об'єднав усі ресурси – благодійного фонду, футбольного клубу «Шахтар», компаній «ДТЕК», «Метінвест» та інших активів SCM. Оксана Корчма, Віктор Зубенко для інформаційної програми «Дзеркало». На сьогодні це була остання інформація. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.